Зимові юнацькі олімпійські ігри продовжуються у Лозанні, триватимуть до 22 січня. Днями перша українська делегація спортсменів повернулася додому. Тиждень тому у студії «Твого ранку» ми вболівали за харківський дует з фігурного катання, за пару Анни Чернявської та Олега Муратова. Сьогодні спортсмени нашої студії разом з тренеркою Мар'яною Козловою. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви посіли сьоме місце у змаганнях танцювальних дуетів та встановили особистий рекорд – довільному та ритмічному танцях та за сумою 2 днів, так? Чи задоволені ви результатом? Так, да, звісно, ми дуже довольні нашим виступленням, все вийшло, дуже рада. Чи задоволена тренерка? Так. Да. Чому? Я з ребятами не їздила, ребята їздили з нашим старшим тренером Галиною Чуриловою. І я наблюдала це все в онлайн-трансляції. Переживала очень, но каждый раз, когда они заканчивали, я выдыхала, мне нравилось. То есть дети показали все задуманное, все. Пара выступает разом лише с квітня. Чи достатньо цього часу, щоб подготувати таку сильну вже конкурентну пару? Ну, на самом деле, это был такой, конечно, риск, потому что на самом деле мало времени. Ну, ребята молодцы. Ребята работали, наша команда вся работала, і у нас вийшло. А от вам же розповідали, ви ж знаєте, взагалі, наскільки сильна була конкуренція під час змагань? Як можете оцінити? Ну, довольно-таки сильна була конкуренція. Прилічні пари, багато стран, обстановка, звісно, теж от така от прям спортивна, олімпійська. Хто, можливо, які спортсмени з яких країн були такими найсильнішими конкурентами? Ну, у нас, как бы в нашому виді спорту, от Росія, Америка, Канада, вони завжди, как бы, показують високий рівень катання. От, ми хочемо не уступати їм. І у нас виходить. А яка атмосфера панує в олімпійському селищі? Тобто, чи підтримуєте ви зв'язки там з іншими спортсменами? Там як з ними спілкуєтеся та про що, власне? Да, конечно, поддерживаем общение с нашими украинцами, с другого вида спорта, с другими участниками Олимпийских игр. Конечно, поддерживаем общение. А с іншими, зі спортсменами з інших країн також? Да, со всеми все поддерживают. И на льду мы соперники, а вне льда мы общаемся и друг друга поддерживаем. А что сказал вам первый тренер вот, после вашего выступа? Какие были слова? То, что мы большие молодцы. У нас и получилось. А кто вас поддерживает наибольше? Наверное, в первую очередь это родители. Мы друг друга и наш тренер. А батьки також їздили з вами разом, так? Ні, вони були вдома, але підтримка була, як будто вони були рядом зі мною в той момент. Що для вас є таке найстрашніше, що може статися ось під час виступу? Чого ви найбільше, за що ви найбільше хвилюєтеся зазвичай? Во время виступлення? Так. Ну, іноді присутствують мислі про коньки, то, що розв'яжеться коньок. Таке буває іноді. Ну, нельзя в основном волноваться, потому что ты очень сбиваешься и допускаешь какие-то ошибки. Но, конечно, у каждого есть какие-то волнения, и ты о чем-то думаешь, не исключено. А не можна хвилюватися, проте ну, все одно ж хвилювання є. Як ви з ним боретеся, з цим хвилюванням? Питаємося відвлечься. Як? Ну... Що робити? Я завжди смотрю на трибуни. Мене це як-то успокаює. От зараз ви приїхали вже додому, так? Чи буде у вас, можливо, вихідні, невеличкі такі канікули? Це вже все ж таки приступили до тренувань? Ну, вихідні вже були. Сьогодні приїдемо на льот. А який буде далі ваш сезон? Коли наступні змагання, до яких ви зараз там готуєтеся? В конце этого месяца должны быть соревнования в Харькове. И, если не ошибаюсь, в начале февраля должны быть соревнования в Киеве. И пока это все старты, которые у нас будут ближайшие. Чи важливо для вас, щоб на трибунах було багато вболівальників саме от з нашої країни України, так? Чи важливо для вас ось наявність українців під час змагань? До этого в основном все наши соревнования были без
какого-либо скопления людей, и вообще никого не было. А сейчас было очень приятно, когда развивается флаг, и все кричат. Ну, это очень приятно, когда тебя поддерживают, это абсолютно по-другому. И ты едешь по-другому, ощущаешь себя по-другому, когда такая атмосфера на льду. Дякую вам велике. Маємо вже закінчувати. Я нагадаю, що щойно у нашій студії була харківська пара з фігурного катання у складі Анни Чернявської та Олега Муратова разом з тренеркою пари Мар'яною Козловою. Дякую вам велике.